Розгляд справи Віктора Януковича по суті розпочав Оболонський районний суд Києва. Засідання тривало усього годину, його перенесли на завтра. Офіційна причина – підозрюваний в залі суду не з'явився. Якщо Янукович вдруге не приїде, його судитимуть заочно. Захист президента-втікача наполягає, щоб той мав можливість свідчити через відеозв'язок. Нагадаю, Януковича звинувачують у державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни. Суд дозволив свідчити йому з Росії через відеочат, утім не визнав це обов'язковим. Натомість захист Януковича наполягає на обов'язковому відеозв'язку, а ще неодноразово клопотав, щоб на суді був присутній генеральний прокурор Юрій Луценко.